Поклали квіти, похиливши голови, так вшанували великого кобзаря в Ужгороді. На площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку звучали його заповіт «Реве та стогне Дніпр широкий», «Молитва за Україну» у виконанні Закарпатського народного хору. Урочистості до 210-ї річниці з дня народження кобзаря не оминули увагою закарпатці, серед них і підростаюче покоління, яке виховується на Шевченковій поезії. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, благодарі з благами йдуть, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька здає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Геній і великий патріот, поет, художник, філософ. Постать кобзаря вагома у історії незалежності України. В принципі, для української культури то культова фігура, особливо в контексті боротьби за свою ідентичність, за свою культуру, за свою незалежність в тому числі. Тарас Григорійович Шевченко – це дійсно пророк. Це наш український геній, який відомий на весь світ. І кожен його вірш, кожна його фраза – це те, що нашим майбутнім нащадкам, для нас, для наших майбутніх дітей, сказано те, що треба робити, як себе поводити і як берегти нашу Україну. Під час війни кожна його фраза, особливо «Борітися поборемо», вона є тим стимулом, є тим гаслом, яке зараз потрібно нам для перемоги над ворогом. Шевченко став символом боротьби не одного покоління українців за свободу і незалежність. Його настанови актуальні як у 19 та 20 століттях, так і зараз, коли Росія вкотре намагається знищити українську ідентичність. Його крилаті фрази, його вірші нам пам'ятаються ще з дитинства. І ми пам'ятаємо, як він боровся за незалежність ще у тої нашої України давнішньої. І зараз ці слова, як кажуть, стали такими важливими для нас, і ми їх пам'ятаємо. Показує своїми віршами, своїми роздумами, що ми маємо пам'ятати, що таке Україна, що таке незалежність, що таке свобода. Він все життя боровся за це, і молодь має теж це пам'ятати, навіть в актуалізації цих днів, які зараз у нас відбуваються в Україні. Зараз дуже популярні його цитати, розбирають просто в різних ситуаціях, тому що недаремно його називають пророком, бо дуже багато його слів і справді стали пророчими. Дійсно, можна взяти для себе багато актуального на сьогоднішній день від фрази «Кохайтеся чорнобриві, та не з москалями» до «Врага не буде супостата». Тому кожен собі знайде там, що хоче, і це дуже класно, і це завжди сучасно. Хвилиною мовчання присутні вшанували загиблих захисників, які віддали життя за Україну, які, як і закликав великий кобзар, боролися і не здалися. Його безсмертні слова і сьогодні актуальні, особливо зараз період збройної агресії Російської Федерації. Тому він така людина, яка боровся за незалежність, боровся за проти кріпацтва, проти поневолення українського народу, як з Польщею колись, так і з Росією. Не кожна країна і не кожен народ може бути гордим тим, що були оспівані таким митцем такого рівня, як Тарас Шевченко. Тарас Шевченко це робив і як поет, і як художник. Боровся за кращу долю українського народу тією зброєю, якою володів досконало. Всі, хто залучений до оборони нашої держави, власне, надихаються прикладом Тараса Шевченка і боронять Україну, відстоюють її незалежність і самостійність вже зі зброєю в руках. Українці пишаються тим слідом, який залишив по собі Тарас Шевченко, чим прославив Україну на весь світ.